місто сусід Луцьк, де побудовані чудові європейські стадіони, не тільки в Луцьку-2, а й Камінь-Каширський, Любешів в районі центрі, чудові. У нас такі стадіони, такі в Києві є, як там є в цих. Там же ж можливо, це ж можливо, ну можна ж якось це зробити. Якщо би було просто чуть-чуть бажання цього, просто щоб наша молодь щось мала. Це я прошу не для себе, для мене це не важливо. Я вже 20 з лишнім років бігаю, я знаю, що нічого не міняється, влада міняється, одні розмови. Четвертий олімпійський цикл в мене зараз вже от іде, якщо так рахувати, 16 років. Кожен рік ми надіємося, от буде краще, от зміниться, от буде краще. Нічого не міняється, взагалі не міняється. От ми ще черговий раз привертаємо до себе увагу. Не для себе, для нашої молоді, для наших дітей.